Оля! Гості з Польщі! Я ще польська не вбирала. Так. Маска, і що, тут були крети в окнах, так? Так. Ага, і всі є вияли. Нема. Нема ніч. Дуже собі ніч не купувач. Наприклад, дуже собі ніч не купувач. Але то є так класно, що всі намагаємо на лепіць. Як? На одна не ремонтування. Прошу не робити. Прошу, пані. Фірма, що не робити. Дай букуні кулізму. Та я з дому вийду. Ні, там нічого буде. Вдома такий коньяк. Дівчата, приїхали до нас. І тим більше згадали, що тут родина. Да. Я жонки позвонив. Оля, що ви знаєте, яка коньяку принесла? Як хоче, за кошти прийти. No to ten pan Tadeusz, no właśnie ten Tadeusz powinien przyjechać, a nie... Sławy! Ten co tu mieszka, no, tu mieszka. To ja wyjdę tak do magazynu. Proszę nigdzie, proszę się, nie proszę sobie usiąść, my tylko tą kawkę i naprawdę nie będziemy się... Nie, a koniak? Nie, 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 naprawdę, proszę sobie usiąść. Kawu czy czaj? Kawu.